исследованиям американских таблоидов, вона закрутила новий роман. Обранцем поп-співачки став 26-річний манекенець, а у Карта у Мафоро. За деякими даними, саме він супроводжував Мадонну в поїздці по Малані, коли вона боролася за право піти над розвитками з Левою і Естером. Ну, буває, ну що ти маєш. Не усіх, знаєте, у Пугачової теж свої приколи з цим, з віковими категоріями своїх чоловіків. Чим старше, тим молодше. Так буває. Але я думаю, що дуже добре почуватися молодим, виглядати молодим, і тоді більше я говорити не буду. У нас є меседжі для Ірини із Бурштина, від друзів з Івана Франківська. Кажуть, що на ці вихідні неодмінно приїдуть. Може буде шашлик, так написано. Я підозрюю, що чому може буде шашлик, я підозрюю, що ще не впевнені, чи метеорологи точно скажуть, яка погода буде на вихідні. А зустрітися точно зустрінеться. Ну і я вам це вважаю. А головне, щоб кожен вечір і кожна ваша зустріч із вашими близькими, рідними і з вашими друзями приносила максимум задоволення. Ну а радіо Рая лише на підтримку до ваших стосунків може допомогти вам хорошою музикою і вашими ж привітиками. Відправляйте їх на 3707 з мобільного перед повідомленням.